Україна розпочала тестування далекобійного озброєння власного виробництва. Про це розповіли в офісі президента. І йдеться не лише про дрони, які здатні літати на сотні кілометрів від українського кордону, а й про ракети. Про яке саме озброєння йдеться, розкаже Даніїл Снісар. Власне виробництво як базовий курс держави. Україна ударними темпами перелаштовує воєнно-промисловий комплекс. Тепер основний пріоритет – виготовлення вітчизняного озброєння на потреби нашої армії за усіма позиціями. Своя зброя, техніка, свої снаряди за усіма позиціями, які потрібні для сил оборони. Усе – від ракети, дронів до броньованої техніки та снарядів потрібних калібрів. Мінстратегпром вже представив мені доповіді за кількома напрямками: броня, ракети, ПТРК. Ракетне устаткування. Тут на передовій українського ВПК вітчизняна розробка – протикорабельний комплекс «Нептун». Це відносно нова зброя. ЗСУ його застосовують з 2020 року. Ракету до комплексу розробили на основі радянського зразка Х-35. Її бойова частина осколково-фугасна і важить 150 кілограмів. Усю міць цього комплексу росіяни вже встигли відчути на власному флоті. Про те, що «Нептуни» у нас є, продемонстрували наші моряки і наші інженери, влупивши по крейсеру «Москва». Таким красивим феєрверком поставили жирну крапку. А далі, дивіться, незважаючи на те, що бомбардують, вони знищують наше підприємство військово-промислового комплексу, інженери-конструктори примудряються не просто вдосконалювати ракету. Ракета вдосконалюється дуже такими широкими кроками. Більш того, модернізується під нові задачі. Реактивні системи залпового вогню. Їх теж виробляються на українських заводах. Їхня мета – знищення живої сили противника, мінометних, артилерійських батарей і руйнування укріплень. Ці задачі зараз вдало виконують на фронті системи РСЗВ «Верба» і «Бастіон». І ще одна фобія окупантів – протитанковий ракетний комплекс «Стугна-П». Розробка на основі радянської системи «Корсет». Його перевага над американським та радянським аналогами – відстань ураження до 5 кілометрів замість 2,5. Зараз це устаткування доводить свою ефективність у зоні бойових дій. Техніку, вироблену в Україні після війни, будуть купувати, тому що вона пройшла тестування боєм. Тестування з широкомасштабним конфліктом, з великим застосуванням бронетехніки. Такої фори, такої переваги мало хто має. Найбільшого прогресу за час повномасштабної війни Україна зробила саме у виробництві дронів. Це один з недорогих видів озброєння. Найвідоміші з тих, що зараз збирають в Україні – це «Лелека», «Фурія» і «Бобер» – безпілотні літальні апарати оперативно-тактичного рівня. Та найбільшої популярності здобули саме FPV-дрони. Це квадрокоптери, окремі моделі яких багаторазові, тобто керуються дистанційно і здатні скидати вибухівку в конкретну точку. По заявам представника «Укроборонпрому», в Україні розробляється тільки повітряних дронів, не розробляється, а випускається понад 100 моделей різних, 136. Під різні задачі різного типу. Проблема зараз у нас полягає в масовості виробництва. Перевага противника саме у змозі виробляти снаряди, не виняток й ракети. І для цього агресор має всі можливості, необхідні потужності та комплектуючі, які отримує в обхід санкцій з низки інших держав. Україна ж не відстає і вже почала виробляти власну далекобійну зброю. Україна не може побудувати за півроку, наприклад, 1000 ракет чи 2000 ракет, але виробництво є, ми інвестуємо в це все. Держава над цим працює. Якщо ми хочемо мати паритет, то потрібно не лише дронове виробництво, а й ракетне. І в нас є вже відпрацьовані експериментальні зразки, які мають 750 тисяч кілометрів дальності. Даніїл Снісар, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.